ранку всім, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. За добу в області медики 477 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу швидку викликали 194 рази, за ніч – 90. У Тернополі за добу госпіталізували 41 людину. Про це нам повідомила старший лікар зміни екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Олена Лясковець. За її словами, люди в основному зверталися з високою температурою, судомами, гіпертонічним кризом, болями в серці і проблемами шлунково-кишкового тракту. За останню добу в Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків, 5 дівчаток і 3 хлопчики, повідомила чергова акушерка Тетяна Кіренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 7 дітей, 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. Сьогодні в німецькому місті Обергоф спортсмени вийдуть на старт у спринтерській чоловічій гонці в рамках 4-го етапу Кубка світу з біатлону. У складі української команди відбудеться дебют Руслана Ткаленка в гонках Кубка світу в нинішньому сезоні. Спринтерська гонка на 10 кілометрів розпочнеться о 15:30. У складі чоловічої команди України Артем Прима під другим стартовим номером, тернополянин Дмитро Підручний під 21-м, Сергій Семенов під 80-м та Руслан Ткаленко під 104-м стартовим номером. Зазначу, вчора у спринтерській гонці серед жінок на 7,5 кілометрів 35-ї фінішувала тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина. 12 січня Анастасія Меркушина на Кубку світу у Німеччині візьме участь у гонці переслідуванні. Загалом у спринті взяли участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступила під 10-м номером, Юлія Джима під 20-м, Віта Семеренко стартувала під номером 28, Валя Семеренко під номером 52 і Юлія Журавок під номером 93. За результатами спринту Віта Семеренко посіла 6-те місце. Валя Семеренко – 65-й, Юлія Джима – 68-й і Юлія Журавок – 86-те. Перше місце в італійки Лізи Вітоці, друге посіла французька біатлоністка Анаїс Шевальє, третє – в шведської спортсменки Ханни Еберг. Зазначу, 4-й етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. Сьогодні в Тернополі другий день другого етапу внутрішнього клубного турніру «Ліга Чемпіон» з міні-футболу. У змаганнях беруть участь 300 дітей віком від 6 до 12 років. Сьогодні змагатимуться вихованці 2009 та 2010 років народження, повідомив директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. Як пройшов перший день змагань, бачила Світлана Лазорик. Дані змагання дають нам можливість відслідкувати дітей, які займаються на локаціях, щоб відібрати основну групу. Адже в клубі ще є основна група, де діти займаються більш прискіпливо, більш вже відібрані, які там довші період часу, а на локаціях, які живуть по місцю проживання, де було б зручніше батькам водити дітей на самий футбол. Протягом цих трьох етапів діти отримують нагороди, грамоти, медалі. В всіх етапах, наприклад, щоб десь їх залучити, десь більше мотивувати займатися групою. Змагання розпочалися о 10-й годині у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 26. Змагаються діти 2007-2008 року народження. У кожній команді по 5 гравців. Один тайм триває 10 хвилин. Всього вони зіграють 2 тайми. Я дав другові пас, той друг потім мені віддав. І я вдарив по воротах і забив гол. Я як капітан команди, я маю дивитися за м'ячами, маю робити з своїми партнерами розтяжки. Я ловлю м'ячі, то не складно. Моя гра, я не пропускаю голів, бо я так би сильний воротар, я в основному у складі тренуюся. Ну, на тренуваннях майже не пропускаю голів, мене тренер хвалить. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.
Зазначу, внутрішні змагання клубу «Чемпіон» триватимуть 3 дні. Завтра, в останній день змагань, гратимуть діти 2011 та 2012 років народження. Перший етап внутрішнього клубного турніру «Ліга «Чемпіон» з міні-футболу» відбувся у грудні. Третій проведуть наступного місяця. За результатами 3 етапів гравців, які покажуть найвищі результати, візьмуть в основну команду з міні-футболу клубу «Чемпіон». І на завершення випуску про погоду на найближчі дні. Сьогодні по області міста Тернополю хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів нижче нуля. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Вологість повітря 94%. Атмосферний тиск 733 міліметри ртутного стовпчика. Завтра по області міста Тернополю хмарно, можливі опади снігу. Температура повітря вночі 10-12 градусів морозу, вдень 2-4 градуси нижче нуля. Це вся інформація. На цю годину побачимось о 8:30.